Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Оприскувач Lexis Kun обладнаний мембранним поршневим або відцентрованим насосом. Надійність і точність роботи забезпечить французька якість. Бункери для хімікатів виробляються із міцного поліетилену. Вони добре захищені від ультрафіолету. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс. Сьогодні в програмі. Живі свині дорожчують, м'ясокомбінати запасаються сировиною через АЧС. Санітари річок у столичний Дніпро випустили 5 тонн мальків. Швейцарці роблять крашанки за українським рецептом. Аграрії отримують дотації за лютий. Уряд на засіданні у четвер ухвалив відповідну постанову. Про це повідомляє прес-служба Мінагрополітики. Як виняток документом передбачається сплата бюджетних коштів аграріям за підсумками роботи у лютому, які станом на 31 грудня були в реєстрі спецрежиму ПДВ, а у березні сплачували податок на додану вартість. В Україні не знайдуть гроші на впровадження ідентифікації тварин. Таку систему держава зобов'язалася запустити до кінця року в рамках угоди про асоціацію із ЄС. Про це повідомляють в Раді з питань експорту продовольства. Система ідентифікації необхідна для того, щоб забезпечувати контроль за поголів'ям. Крім того, в умовах загрози небезпечних хвороб, зокрема нодулярного дерматиту ВРХ, необхідну вакцинацію набагато простіше проводити за умови повної ідентифікації. Живі свині дорожчають, ціни зростають через брак пропозицій, повідомляють в Асоціації свинарів. Наприкінці місяця вартість кілограму живця піднялася до 35-37 гривень. Дорожчає свинина через попит закупівельників. М'ясокомбінати запасаються сировиною, побоюючись подальших спалахів АЧС влітку. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з Кун. Щоб вся планета була чиста. І щоб риби зробили чистішим наше Дніпро. У столичний Дніпро випустили 5 тонн мальків. Білий амур, товстолоб і короб стануть санітарами річки. Вони очистять Дніпро від зайвих водоростей та розширять природні нерестилища для інших риб. В Асоціації рибалок України запевняють, молодняк має всі шанси вижити у дикій природі. Риба, которая закуплена для этого зарыбления, она двухлетка. Это больше 250-300 грамм. То есть уже она не по зубам хищнику, и поэтому будет 100% приживаемость. Акцію зариблення провели по рекомендації екологів та присвятили Всесвітньому дню води. Рибу закупили за рахунок благодійників. Загалом на мальків витратили близько 100 тисяч гривень. Це не останнє зариблення. В планах ще 10 подібних акцій. Я думаю, що в цій акваторії ще в нас буде одне зариблення, може два в крайньому випадку, і потім ми будемо пересуватися на схід, на захід, відповідно на Дністер, на дельту Дніпра. За словами екологів, більшість річок в Україні у критичному стані. Через це вже зараз відчувається дефіцит якісної питної води. Саме риби, що харчуються зеленими водоростями, можуть значно покращити екосистему водойм. Ми можемо дати додатковий якийсь поштовх для запускання всього механізму річкової екосистеми після зими. Скиди хімічних підприємств, металургійних підприємств, шахт, які скидають засолені води, і головне комунальних підприємств по всій течії Дніпра, майже без очищення, призводять до тотального забруднення. Випускали мальків у воду діти-переселенці та малюки із багатодітних родин. Перед тим, як закинути рибу у воду, кожен міг загадати бажання. Долучитися до акції вирішили і ми. Сподіваємося, цей товстолоб встигне вирости перед тим, як потрапить на пательню. Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сміття на вагу золота. Перед Великоднем у Швейцарії на полицях супермаркетів продають лушпиння з цибулі. Правлять за кілограм такого товару 33 франки.
Це приблизно 900 гривень. Для тих, хто не розуміє, навіщо лишпиння, на пакеті підказка, як саме фарбувати святкові яйця натуральними фарбами. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс.